Усім привіт! Ви на каналі Худкар. Цього разу у нас огляд першого вже офіційного етапу з кільцевих автоперегонів на порталі АОР. Етап проходив на легендарному британському Сільверстоун. Скажу відверто, я боявся цього етапу, і, як виявилось, не даремно. Під 50 зареєстрованих учасників у спліті, абсолютне незнання більшості цих пілотів і їх поведінки на трасі, та типові для мене проблеми з нервами і стабільністю. У підтвердження всіх цих пересторог я не зміг кваліфікуватись навіть в першій двадцятці, що обіцяло мені дуже веселу і насичену боротьбу. Уже на першому колі стало зрозуміло, що всі хлопці налаштовані вкрай рішуче. Єдине, що попри плани організаторів про кільцеві автоперегони, трійко учасників вперто хотіли слідувати молодіжним трендам і дріфтіть. Тому влаштували потрійну постановку вже на першому колі, трохи натякаючи, що сумно в гонці не буде. До речі, цікавість англійських вболівальників до перегонів, як бачимо, буквально захмарна. Мені на диво в цьому епізоді вдалося уникнути контактів, чого не скажеш про розкішного кольору закатаної вишні Мерседес. Але от зверніть увагу, що таке істинна стабільність. Людину навчили використовувати всю ширину траси, і вона її використовує, незалежно від складних життєвих обставин. Що ж, ну а далі короткий зміст того, як пройшла гонка для мене. В перші 30 хвилин можна навіть не показувати події на трасі. Блін, як я погано заквалився, це просто в голові не вкладається. Дебіл. Це трендос. Це тільки 3 хвилини, я вже все! Жень, що ти робиш? Ох, зараз щось тут буде. У мене тупо трясеться нога. Що це? 45 хвилин до кінця гонки. Слово на літеру С. Може собака? Може сирник? Може сирдар я? Хонда, все. Жесть. Чудово. Колеги, це просто чудово. Хай там як, але попри нерви, мій темп усе ж таки дозволяв мені прорватися у верхню десятку, однак словенець Урош Хузяк чомусь був категорично проти цього. Щоб було зрозуміло, 10 секунд втрати на колі, плюс 10 секунд ремонту. Тож, давайте просто запам'ятаємо цей сірий Макларен і побачимо, як він буде себе поводити надалі. Бо в цій гонці це був не єдиний епізод, де номер 76 намагався занепастить мою доленьку. Так чи інакше, але поремонтувавшись, змінивши гуму, я виїхав і вперся в 2 Мерседеси. Традиційні вже для мене суперники. Мені досить легко вдалося пройти поляка Мацея Карасяка, який не чинив спротиву, бо, вочевидь, бачив, що наш темп дуже відрізняється. До речі, це той самий Мерседес кольору закатаних вишень, який був віддрифтований на старт. А от з португальцем Жоао Мансо ми закусились неймовірно жорстко. Просто подивіться на цю м'ясорубку протягом кількох кіл підряд.
Цього разу я не бачу особливого сенсу це коментувати, бо це була не гонка, а якась грюндвальдська битва. Жоао Мансо, португалець, можливо, маючи якісь мінімальні пошкодження, трохи програвав мені в чистій швидкості. Зате його захист розмолотив мій пульс до таких позначок, що мене буквально било з ног. Тож просто самі дивіться, чим і як це закінчиться, бо я справді не бачу сенсу тут щось коментувати. А ось вам дуже яскравий приклад нашої боротьби. Мені вдалося краще пройти зв'язку Вале, але я буквально на кілька сантиметрів зачепив гравій, і навіть цього було достатньо, щоб Мансо в мене знов вчепився зубами і відразу ж контратакував на прямій Гамільтона. Сука, за високий пульс у мене. Знаєте, однією з причин створення цього каналу було бажання донести людям зовні ідею краси сімрейсингу та й загалом автозмагань. Показати, що для нас, для тих, хто всередині, це більше, ніж просто приємно провести час, більше, ніж просто гра, як не банально це звучить. Я думав над створенням окремого відео, аби пояснити це, однак буду відвертим з вами. Справа в тому, що мені це не вдасться. Я просто не знаю, як це пояснити, не знаю, як вмістити в слова і звуки відчуття від боротьби з рівним суперником, коли час, стиснутий в соті долі секунди, підсилений пульсом в 180 ударів, в якийсь момент зупиняється, буквально. І свідомість раптово очищується від усього зайвого, і ти можеш відчути цей рух часу у всесвіті на власних кінчиках пальців. Жесть! Хорош! На цьому в мене все. Я спробував.